бажаннями злагоди у нашому спільному домі та позитиву у житті кожного вас вітає Хмельницька телекомпанія «Поділля Центр». На часі в прямому ефірі тема. І нині ми говоримо про те, які переваги та яка шкода від отих процесів енергозбереження. Наскільки економічними є твердопаливні котли і що необхідно зробити, аби вони справді і давали можливість економити наші енергоресурси, економити кошти держави на закупівлю імпортованого палива та водночас не шкодили нашому довкіллю. Працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон для зв'язку незмінний 61 90 60. Якщо у вас є запитання або ж міркування із зазначеної теми, чекаємо на ваші телефонні дзвінки. Та прологом для нашої сьогоднішньої розмови у студії буде наступний сюжет. Різкі зміни ціни газу та електроенергії поставили багато запитань перед власниками приватних будинків та підприємств, які масово виконали попередні гасла «газ в кожну оселю». Газове опалення є зручним, автоматизованим, але стало занадто дорогим. Відтак в країні з'явилося чергове гасло з економії – твердопаливний котел в кожну оселю, школу та котельню. Та такі гойдалки політиків інколи стають головним болем для людей, що мешкають поруч із подібними котельнями та підприємствами. Возле нашего дома по Чернового 186 построили котельную, которая засоряет воздух, очень плохая создается экологическая обстановка. И непонятно, почему так и кто за этот бардак должен ответить. Снег уже не белый, а он черный стоит. Від того, що туди виходить. Або там захисні споруди неправильно зроблені, або хтось на цьому зекономив. Мені просто хочеться звернутися до нашого керівництва, бо наших депутатів. Нехай вони сюди приїдуть і все подивляться. І тоді буде якісь висновки будуть робити, або хтось за це повинен відповісти. Або так буде далі, народ буде страдати. Не знаю, що вони там спалювали, але копоть така була, що не вікна відкрити, нічого. От вона зараз ще є. Жалоби писали і, по-моєму, міському голові писали. Палять вони палетами, так званими, тобто відзернято відходи. Воно повністю не згоряє. Пообіцяли нам встановити, улавлювати, скажімо так, цієї копоті. Так, її поставили. Але все рівно сам матеріал не згоряє до кінця. Він виділяє синій важкий осадок у вигляді незгорівшої олії, який навіть не в змозі піднятися у вищі слої атмосфери. Неможливо вийти на вулицю. На балконах все чорне. Вікна чорні. І прямо такий слизь, от така олії, більйо повісити, щоб висохло. Ну, навіть зараз зима, але все рівно люди виносять. Неможливо. Якщо його винести, то воно потім не відстірується. Якщо вітер ще розвертається, скажімо, в сторону поля туди, ну, ходять спокійно. А коли вже сюди на жилі приміщення, ну, це важко. Так що, будь ласка, якщо є можливість, нехай керівництво зверне на це увагу. Представники котельні працюють із тим оснащенням, яке їм встановили. Три котли твердопаливні. Та на тій сировині, яку їм постачають. Ми працювали на дровах. Ну, зараз таке паливо, як палети, соняшникові палети. І дихають тим же повітрям, що й обурені мешканці мікрорайону. Були проблеми, звісно, із димом у нас. Ну, зараз вже це устранено. Поставили фільтри циклони зараз і вже таких викидів у нас немає. Ну там дим такий є трошки, він білий вже дим іде, вже не чорний. Такий був раніше викиди, такі були сажа викидали. Це зараз більш-менш нормально. А чому перейшли на пелети? Це я не знаю, це не до мене запитання.
Отже, твердопаливні котли за і проти. Тема сьогоднішнього нашого ефіру. Працюємо для вас. 61 90 60 телефон для зв'язку. І у цю студію ми запрошували чимало гостей, проте з'явився лише один – Олег Іванович Ліщук, начальник відділу інструментально-лабораторного контролю, старший державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища в Хмельницькій області, Державної екологічної інспекції України. Також до цієї студії ми запрошували представників Департаменту економічного розвитку, промисловості та інфраструктури Хмельницької облдержадміністрації, представників депутатського корпусу. Проте ні в одних, до речі, вже традиційно не виявилось ні бажання, ні можливостей з'явитися до нас у студію. В інших, вочевидь, були більш вагомі плани, причини для того, аби не прийти до нас. Разом з тим хочу зазначити, що якщо депутати обласного рівня працюють на громадських засадах, чиновники виконавчої гілки влади отримують свою зарплату зі сплати податків нас із вами. Тому дивно, чому вкотре відповісти на запитання, що вони роблять для того, аби нам жилося якомога комфортніше, для того, аби нам жилося безпечно і наші кошти не використовувалися на речі, які приносять шкоду довкіллю і нашому здоров'ю, залишається дивним. Разом з тим працюємо з тими, хто готовий відповідати на запитання. Отже, Олеже Івановичу, доброго здоров'я насамперед. І хочу запитати. Я знаю, що той сюжет, який робили мої колеги, він був приводом для того, аби і ті скарги, про які говорили мешканці мікрорайону Ракове, були приводом для здійснення перевірки на цій котельні. Чи маєте ви вже результати, що ж там було і які порушення були, чи їх не було? Ваш вердикт. Передусім хотів би зазначити, Аня, що ви мене трошечки підвищили. Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області. Поки що начальник відділу. Але по суті питання відповів наступне, що дійсно в мікрорайоні Раково була така ситуація і до нас надходили скарги неодноразово від мешканців. Дійсно у сюжеті ми бачимо, що мешканці дуже незадоволені і це називається нібито кроком вперед, тому що перейшли на альтернативний вид палива. Але цікаво те, що автомобілі ми навпаки зараз переводимо на газ, так? А ті котельні, які працювали на газу, ми переводимо на тверде паливо. Ну, є держава політика, яка декларує необхідність зменшення використання газу не лише в побуті, а й в промисловості. Ну, чому звичайно, би ні? Звичайно, але справа в тому, що перед тим, як побудувати котельну на твердому паливі, необхідно, як мінімум, провести оцінку впливу на навколишнє середовище, має бути проєкт даної котельні. Ніхто ж не дозволить побудувати п'ятиколісний автомобіль і виїхати на ньому на вулицю Хмельницькому. Для цього є відповідні органи, чи то поліція, це зараз, що раніше дає було, вони одразу такий автомобіль зупинять, повертаючись до запитання, ви виїжджали, чи знайшли порушення, чи побачили, і в чому суть порушень на даному об'єкті? Так, ми виїжджали, ми знайшли порушення. У даної котельні навіть наявний дозвіл на викиди, але викиди здійснюються з перевищенням нормативів, які встановлені цим дозволом. За це перевищення нормативи накладено адміністративний штраф на посадову особу, яка відповідальна за експлуатацію котельні, а також вживаються заходи для розрахунку збитків заподіяних внаслідок забруднення атмосферного повітря. Ви можете озвучити штраф за от таке от неподобство за працю без чи з перевищенням тих дозволів? Скільки це? Скільки оцінює держава? За частину першої статті 78, він поки що маленький, там 136 гривень на посадову особу. Але розрахунок збитків, він вже буде розрахований за весь період, коли здійснилася господарська діяльність із порушенням законодавства. Тобто ми зафіксували те, що є початок даного порушення, і за кожну годину роботи підприємство буде платити збитки. Це вже буде розраховано по формулі, по закінченню періоду, коли здійснилось порушення. Скільки часу треба для такої перевірки, аби можна було чітко сказати, яку суму штрафу має заплатити той чи інший порушник,
за негативний вплив на людей, на здоров'я людей, на здоров'я довкілля, ну, власне, перевірка на сама вже закінчилася на сьогоднішній день, і суб'єкт має вжити заходів найкоротший термін, щоб усунути дане порушення. Скільки це часу? Скільки йому дається часу для того, щоб виправити порушення? Суб'єкт господарювання вже внесено припис. Якщо він буде вживати заходів найближчі дні, то ми будемо фіксувати закінчення даного періоду вже в найближчі дні. Поки що інформація до нас не надходила про те, що дане порушення вже усунуто. Скажіть, будь ласка, власне, зараз дуже часто взагалі українці масово переобладнують газові котли та на твердопаливні, незважаючи на те, що дрова здорожчали, показав, наприклад, останній опалювальний сезон в порівнянні з попереднім, і пелети, і дрова здорожчали вдвічі, а то й в 2,5 рази. За ними шукуються черги. Разом з тим, власники приватних будинків реанімують груби, мурують каміни, встановлюють брушки. Все, аби не залежати від газу. А чи є оті твердопаливні котли, на вашу думку, таким справді, ну, як би сказати, панацеєю від вирішення проблем? Твердопаливні котли насправді не є панацеєю, адже є, що таке твердопаливний котел? Це збірна така назва. Є різні марки на ринку котлів, різні їх типи. Є піролізні котли, є котли топичні прямого спалення дров. І, власне, якщо котел дійсно буде сучасної якоїсь модифікації, сучасної моделі, тоді, можливо, він буде мати ефективність у своїй роботі, він не буде забруднювати довкілля і буде давати економію. А якщо це пічка-буржуйка часів Другої вітчизняної війни або революції, то, вибачте, я сумніваюся. Скажіть, будь ласка, економія. От таких звернень, як в нашому сюжеті, як часто люди звертаються до вас з проханням допомогти припинити забруднення довкілля? З січня місяця 2017 року в нас, власне, пішов шквал таких звернень в різних частинах і міста Хмельницького, і в різних частинах міст, і населених пунктах області. Є велика кількість звернень громадян на те, що заважають дані викиди, забруднюють довкілля, заважають вільно дихати і повноцінно жити у даних місцях, де вони експлуатуються. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як таке оснащення впливає на довкілля? Як ви з своєї фахової точки зору бачите? Що ви бачите? Якщо дивитися з точки зору саме захисту довкілля, то для того, щоб спалити будь-яке паливо, його треба спалити грамотно. Якщо подільський цемент перейшов на тверде паливо, в даному випадку це вугілля, там висока культура виробництва. Перед тим, як вугілля спалити, його подріблюють на спеціальних млинах, транспортують аеротранспортом, після того дозують і стоять прилади контролю, які відповідно правильно дозують кількість повітря і кількість вугілля при спалюванні. І при цьому ми бачимо на виході з труби лише легенький такий білу пару прозору. І в порівнянні навіть взяти підприємство, яке працює в мікрорайоні Ракова, а також багато інших твердопаливних котлів, просто взяли якісь пілети, незрозумілі, ну що таке макуха, це вижимки від соняшника, там дійсно є олія. Будь-яка олія, ми вже зараз багато бачимо передач, що навіть коли ми жаримо щось на олії, олію бажано взагалі не піддавати термічній обробці, тому що якісь важкі фракції утворюються. Так? А тут ми маємо контакт з полум'ям. І відповідно ці залишки олії не догоряють, там можуть утворитися канцерогенні якісь речовинки, якими потім люди будуть дихати. Крім того, от на даному підприємстві стоять циклони. Там було названо це оператором. Що таке циклон? Циклон – це газоочисне обладнання, яке дозволяє очистити від пилу. А від залишків олії, від інших токсичних речовин циклони не очищають гази. Разом з тим, скаржники говорять про те, що цього обладнання не стояло, відколи котельня працює. За такі порушення, чи можете ви притягти до відповідальності власників котельні? Ну, скажемо, що вже на час перевірки циклони були змонтовані. Дійсно, у нас є відомості про те, що вони були змонтовані незадовго якраз до проведення перевірки нашої. Але якщо вже монтаж відбувся, то ми вже притягти... Тобто все, що робилося, те, що не побачив перевіряючий, то не є порушенням. Так виходить? Ну, для того, щоб притягнути за будь-що людину, потрібно мати фіксацію такого факту. Або безпосередньо під час перевірки, або встановити це під час перевірки за якимись документами.
На даний час при перевірці було зафіксовано, незважаючи на те, що є циклони ці, було зафіксовано перевищення встановлених нормативів. І за це вже буде притягнуто до відповідальності. Яка максимальна сума може бути нарахована за несанкціоновані викиди забруднюючих речовин в атмосферу? Сума нараховується в залежності від обсягу викидів, і туди ж в саму формулу про розрахунку вноситься багато коефіцієнтів. І вже по завершенні розрахунку лише можна сказати, яка сума. До прикладу, ці суми для підприємств такої середньої ланки могли складати порядку від десятків тисяч до кількох сотень тисяч. За останній період, за рік, за два, чи можете ви назвати суми, які були сплачені підприємцями, як штрафи та пені від забруднювачів, які безпосередньо дійшли до суду, були стягнуті чи то виконавчою службою, чи то підприємці добровільно сплатили ті кошти в казну, і, до речі, в яку казну, в чию казну сплачується такий штраф? Адміністративний штраф. Саме штраф, який накладається на посадову особу, сплачується до загального фонду місцевого бюджету за місцем вчинення порушення. Це от якраз той штраф, який накладається на посадову особу. Тобто в місцевий бюджет приходять ці кошти? Так. А збитки, які заподіяні державою, внаслідок якихось певних дій, в даному числі, якщо ми говоримо про забруднення атмосферного повітря, то за наднормативні викиди, вони надходять до спеціального рахунку фонду охорони екологічного природного середовища і розподіляються таким чином: 30% у державний бюджет і 70% у місцевий бюджет. Тобто за місцем вчинення якраз місцевий бюджет отримує якісь певні кошти для предохоронних заходів. Тобто які можна гроші, які можна використати лише на вирішення проблем довкілля? Саме так. Чи можете назвати за останній період такі штрафи були стягнуті? І скільки надійшло, скажімо, в місцеві бюджети Хмельниччини від цієї діяльності? Я не готовий статистично по цифрам назвати інформацію, але за останній період дійсно були такі санкції, накладені інспекції неодноразово. Це і стосується і забруднення атмосферного повітря, стосується і забруднення або завдання збитків водним ресурсам, і завдання збитків земельним ресурсам, а також засмічення. І якщо тенденція за рік – це порядку кілька мільйонів внаслідок наших розрахунків. Ви зазначили, що використовується не завжди якісне паливо. Скажіть, будь ласка, а чи існує класифікація того палива, яке мало би застосовуватися, спалюватися в наших твердопаливних котлах? Чи в Україні не існує такого законодавства, як, скажімо, в Франції, в Німеччині, в Бельгії? Давайте перед тим, як поговорити про паливо, поговоримо про підставу для здійснення господарської діяльності. Якщо це котел для опалювання приватного якогось будинку, то жодних дозвільних документів для цього не потрібно. Якщо твердопаливний котел людина купила, встановила, вона проводить опалення своєї оселі. Якщо це підприємство... Незалежно від того, чи це буржуйка 50-х років минулого століття, чи це котел... У відповідності до чинного законодавства України саме так. Незалежно від того, що це є, людина купила і опалюється цією установкою. Якщо це фізична особа, підприємець або підприємство, то для того, щоб встановити певний котел, в залежності від потужності котла, як мінімум, потрібно на нього проєктна документація на його встановлення і дозвіл на викиди. А якщо буде потужність вище певного критерія, тоді ще потрібно буде певні додаткові документи. Чи то екологічна експертиза, чи то оцінка впливу на екологічне середовище. І лише після того, після всіх цих заходів, отримавши дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря, потрібно тоді можна користуватися даною установкою. А у дозволі на викиди, у обґрунтовуючих документах буде зазначено вид палива. Якщо це газ чи вугілля, то там зазначається чітко нормативний документ. Якщо це вугілля, то на кожен вид вугілля є державний стандарт, класифікація, його сертифікат. І коли проводиться перевірка, вже достатньо навіть подивитися, якщо паливо не відповідає зазначеному у документах, вже можна притягати до відповідальності суб'єкт господарювання.
спалення. Так само, якщо це деревина, так, то деревину можна спалити суху, можна спалити вологу, не говорячи про пелети, що там невідомо, який склад може бути. І відповідно, якщо ми палимо суху деревину, ми отримуємо мінімальну кількість смол, які витікають і потрапляють, забруднюють навколишнє середовище, часом ґрунт, тому що витікають з установок, і більшу кількість тепла. Якщо ми палимо вологу деревину, то відповідно менша кількість тепла і маємо забруднення. Чи зазначено в тих чи в тій документації, якими мають бути пелети, чи є в нашій державі взагалі ота класифікація і стандарти, яким має відповідати отакий вид палива? Зараз він досить популярний, підприємці, які торгують ним, підприємці, які використовують, зазначують, що це значно економічно вигідніше. Як правило, пелета виготовляється по так званих технічних умовах. Що таке технічні умови? Це спрощений документ. Підприємство, яке виготовляє пелети, може затвердити будь-які технічні умови для себе, але все рівно є загальні вимоги, волога не нижче стільки, то зольність там певна і так далі, і інші показники. І все-таки питання, крім того, що до якості пілет буде, то питання буде до якості все-таки установки, в якій спалюється. Якщо установка не придатна до спалення жодних пілет або деревини, то що ви туди не покладіть, будь-яку деревину чи пілети, то перевищення буде. Дякую за відповідь. 61-90-60. Працюємо для вас, шановний глядачу. Чекаємо на ваші телефонні дзвінки. І нині говоримо про твердопаливні котли та вплив їх на довкілля. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Я телефоную вам із села Давидкович. У мене таке запитання. Я так зрозумів, я тільки що включив канал, що представник екології. У мене так питання в такому ракурсі. Коли, допустимо, у нас, навіть у Хмельницькій області, встановиться ця димова вакханалія? Хтось її контролювати якось буде? Що я маю в виду? Отже, почали загромужати садки. Старе листя горить, палає в школах, в дитячих садиках. Незалежно, сільські ради до цього вони не касаються. Вони кажуть, а що ми зробимо? От. І до самої осені, осінню на городах палять, спалюють, ці діти маленькі до школи йдуть, дихають. От в цьому питанні буде колись покладений якийсь край, чи не буде? Дякую за відповідь. Я дякую за запитання. Так пригадую, більше ніж 5 років, мабуть, тому, саме сидячи в цій студії, було запитання від мешканців села Давидківці, і якраз про це спалювання опалого листя, і про залишки соломи йшлося. І після передачі я звернувся до голови селищного Давидковець, з ним спілкувався, він сказав, а що я можу зробити? Якщо я почну сваритися з тими, хто палить, то мене другий раз не виберуть. От саме, панове, у вас є голова в Давидківцях. Я знаю, що в межах міста Хмельницького, в межах інших міст Хмельницької області на рівні міських або селищних рад є прийняті певні рішення, які забороняють спалювання опалого листя, залишки рослин у межах населених пунктів. Разом з тим, що може зробити екоінспекція? Чи екоінспекція не має можливості разом вплинути з тим, такі речі? На область у нас є по штату 54 працівники Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області. З них інспекційний склад тобто до таких 40 речей не доходить. І коли інспектор буде проїжджати, він виявить таке порушення, звичайно, що він не залишиться байдужий і він притягне до відповідальності особу, яка спалює. Але крім того, місцеве самоврядування отримало по новому законодавству теж повноваження, і в тому числі у галузі охорони довкілля, і саме у повноваженнях місцевого самоврядування, щоб навести порядок з опалим листям, з спаленням рослинності що на межах своїх ОТГ або сільських, селищних і міських рад. Зробити людям небайдужим, яких турбує таке ставлення? Людям що? Потрібно, звернутися куди? Людям потрібно звернутися до сільської, селищної, міської ради і запропонувати вжити заходів щодо попередження таких ситуацій або до вжиття заходів до порушників, які це роблять. Є адміністративні комісії, є відповідні статті, по яких можна штрафувати. В межах міста Хмельницького інспекція благоустрою з успіхом штрафує. За це, до речі, штраф там не маленький, від 850 гривень. І тобто це хороша стаття для наповнення бюджету? Це хороша стаття для наповнення бюджету, для попередження ситуації щодо спалення. Повертаючись до твердопаливних котлів і їхнього впливу на довкілля,
Скажіть, будь ласка, ви зазначили, що якщо, скажімо, один і той самий твердопаливний котел, встановлений в приватному будинку і, скажімо, в приватного підприємця, в одному випадку не потрібно брати дозвіл, в іншому потрібно брати дозвіл на викиди. Наскільки вартісним є власне дозвільна документація? Ну, Державна екологічна інспекція не видає дозвільну документацію, тому... Хто це робить і куди треба звертатися підприємцям? Дозвіл на викиди для другої і третьої груп видає Департамент екології та природних ресурсів Хмельницької обласної державної адміністрації. Для першої групи, це підприємство порядку цементного заводу, це дуже велике підприємство, видає Міністерство екології та природних ресурсів. Щоб всі зрозуміли, що маленькі підприємці, маленька середня ланка отримає дозвіл на викиди у Департаменті екології та природних тобто ресурсів. Тобто звернутися в облдержадміністрацію? Так, саме в Департамент екології та природних ресурсів. Дозвіл на викиди є безкоштовним документом, який для третьої групи, а це дрібні саме підприємства туди потраплять, і видається необмеженим терміном дії. Тобто фактично пожиттєво. Встановили цей твердопаливний котел, отримали дозвіл на викиди і на весь час роботи, якщо умови дозволу не будуть змінюватись, тобто не буде мінятися тип котла, не буде переноситися в інше місце, не буде доставлятися ще певні якісь обладнання, цей дозвіл буде чинний. Раз, необмежений термін дії. Якщо а самі це проєктні підприємство... документи, які є підставою для отримання дозволу за них, звичайно, треба заплатити певні кошти. І так, як мені відомо на даний час, то є спеціалізовані фірми, які беруть... Тобто це приватне, звернуться до приватної тисяч, фірми якщо... і... Так. Збитки від... Збитки, нараховані нами за діяльність без дозволу, можуть значно перевищувати вартість тих документів, які є підставою для отримання дозволу. Скажіть, будь ласка, чи маєте ви інформацію, скільки приблизно коштує та вся дозвільна документація? Є фірми спеціалізовані, які видають ці документи. Для того, щоб отримати дозвіл на викиди, потрібно розробити документи, в яких обґрунтовуються обсяги викидів, та провести інвентаризацію викидів. Оці два документи комплексно, якщо це одне джерело викиду, наскільки я володію інформацією, порядку там, від 1500 до кількох тисяч. А штраф може бути? А штраф може бути, якщо зафіксуємо дане порушення, то адміністративний штраф, я зазначив, що 136 гривень, нібито укусик комара, так, а збитки заподіяні внаслідок забруднення атмосферного повітря можуть сягати і там кількох нулів. Побутує думка, що твердопаливні котли є досить екологічними в порівнянні з іншими видами опалення. Так як паливо не є викопним, а тому фактично є відновним, і воно завдає набагато менше шкоди навколишньому середовищу. Як ви ставитесь до таких суджень? Чи цю думку можна по-різному трактувати? Якщо правильно спалювати альтернативні види палива, то звичайно, що в даному випадку буде і економічна вигода, і ми будемо використовувати відновні види енергоресурсів. Це дійсно так, тому що і на Львівщині, от я знаю, садять енергетичну тополю, в інших регіонах України використовується пілета. Що таке пілета? Це збирається стружка деревна, деревні якісь там залишки, і спресовується, спалюється. Тобто фактично ми одночасно вирішуємо проблему поводження з відходами від деревообробки і проблему палива. Кам'янець-Подільському, наприклад, використовується як солома, як паливо. Тобто, звичайно, можна отримувати економічний зиск і тим часом і одночасно берегти довкілля, але наголошую на тому, що потрібно правильно проводити спалювання палива. Досвід, як правильно використовувати твердопаливні котли, власне, таким досвідом поділилися представники одного з комунальних підприємств обласного центру. Прошу, будь ласка, сюжети, далі продовжимо. Енергія твердого палива більше року посилює незалежність від імпортованого газу тепломережу обласного центру. Разом з тим, мороки на початковому етапі із оснащенням, яке працює на альтернативному виді палива, дещо більше. Це є твердопаливна котельня, яка опалює наш палац для дітей
та юнацтва та надає гарячу водичку на 8 житлових будинків по вулиці Прибузькій, Свободи та спортивний комплекс ДЮСШ номер 3. Великих проблем в роботі з цією котельнею не було, але постійно ми на місці не зупинялися, допрацьовували, тому що, як всі розуміють, це є справа нова не тільки для нас, ну і для всієї України, коли відбувся перехід на альтернативні види палива, як має працювати котельня, схему її роботи, мається на увазі теплову схему, проєкт по її розміщенню, хімводопідготовку. Це вже ми придумували самі, як має подаватися пелета. А дана котельня, хотів би відмітити, якраз працює на пелеті. Працюємо ми в основному на пелеті з ріпака і пелеті з деревини. Ну, по можливості стараємося десь 50 на 50 їх змішувати. В принципі, отримуємо непоганий результат, непогане КПД цих котлів. Ми спочатку експериментували, пробували торф, пробували соняшник, пробували солому, деревину і ріпак. І от ми прийшли до висновку, що, звичайно, найкраще – це деревина. Ну і на ріпаку зупинилися, тому що не завжди можемо в потрібних об'ємах тої деревини закупити, тому що розвиваються всі також дуже швидко. І тут може бути на якомусь етапі і треба й трошки ріпаком, скажімо, страхуватися. Щоб не попасти в число тих, хто знову буде чухати потилицю та рахувати збитки від непродуманих придбань, в комунальному підприємстві обласного центру спочатку прорахували всі «за» і «проти», а потім закупили оснащення. Нині рахують економію та не мають нарікань від сусідів. З 2014 року по 16 рік було на підприємстві встановлено 8 твердопаливних котелень різної потужності. Загальною кількістю котлеагрегатів це 17 одиниць було встановлено. При виборі обладнання був зроблений детальний моніторинг ринку твердопаливних котлів взагалі України. Відповідно, перевага надавалася обладнанню наших виробників українських, і відповідно технічні характеристики також бралися до уваги. Оце приклад того, як мало би використовуватись твердопаливне обладнання. А тепер прошу режисера буквально показати невеличкий сюжет із прикладом того, як не повинно використовуватись аналогічне обладнання. Котельня на твердому паливі Понінківського картонно-паперового комбінату завдає чимало проблем мешканцям містечка. Частина з них готові миритися з таким сусідством, бо підприємство є бюджетоутворюючим. Проте не всі. Чимало жителів Понінки неодноразово зверталися зі скаргами на роботу цього оснащення. До мене яром сажа літить. Днем отак літить. Ну правильно, бо днем ми не знали, що хтось приїде з камерами. То... Ну, це так. Олеже Івановичу, власне, два приклади використання одного і того ж обладнання. Ваш коментар, і чи бачите ви можливість змінити ситуацію в Понінки? По-перше, те, що є така тенденція переходити на альтернативні види палива, це дуже добре, але підкреслюю, що це треба робити професійно. Потрібно грамотно підходити, вивчати всі аспекти, і як у будь-якій іншій галузі, потрібно, щоб це робили фахівці. І от є приклад, що спочатку грамотно прорахували все, тоді це зробили. Якщо б нам робити аби як на авось, то, на жаль, наслідки будуть невтішні. Скажіть, будь ласка, чи можете ви впливати на ці процеси, щоб максимально унеможливити шкоду для довкілля? І що для цього потрібно вам? Нам для цього потрібно законодавче поле, для того, щоб були механізми ефективного впливу на підприємства та підприємців. На даний час ми максимально вживаємо заходів, які є в наших повноваженнях. Що ж, дякую вам за участь у програмі, дякую всім, хто був із нами. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось!